Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна очікує перший мільйон ковід-вакцин від провідної міжнародної компанії, але не уточнив, від якої. В нас є хороші новини щодо вакцини проти COVID-19. Вже в лютому почнеться вакцинація. Ми очікуємо, що незабаром в Україну надійде 1 мільйон доз вакцини. Перший мільйон. Від провідної міжнародної компанії. Деталі зможемо озвучити найближчим часом. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль в етері програми «Свобода слова» на ICTV зазначив, що Україна найближчим часом очікує партію вакцини в межах ініціативи COVAX в обсязі близько 200 тисяч доз. Це буде перша поставка, щоб почати екстрену вакцинацію. Вакцин вистачить всім бажаючим протягом цього року. У нас сьогодні контрактів вже більше, ніж понад 30 мільйонів вакцин, фактично на підписанні і підписано. І розроблений план утворити 500 мобільних бригад і 4 тисячі відповідних пунктів вакцинування. Україні знижується кількість захворілих на ковід, але це не означає, що не буде чергової хвилі через кілька тижнів. Про це у програмі «Харець Влаченко» заявила головна інфекціоністка України Ольга Голубовська. За її словами, в світі циркулюють три основні штами. Найближчим до занесення в Україну є штами з Великої Британії. Наша официальная статистика вообще не соответствует никакой действительности, даже на фоне реального снижения количества заболевших. Вообще статистика по инфекционным болезням всегда страдает по ряду причин. Но сейчас, понимаете, огромное количество людей элементарно не обращаются за медицинской помощью. За минулу добу на Харківщині встановили 208 нових діагнозів ковід. Померли від ускладнень 8 людей, повідомляють в РНБО. Одужали за добу 424. В облдержадміністрації зазначили, що наразі опорні лікарні заповнені лише на чверть. Також у ХОДА пояснили, що спочатку вакцинують близько 15 тисяч осіб. Першу хвилю вакцинації будуть вакциновані медичні працівники опорних лікарень, працівники поліції та військовослужбовці, які несуть службу в АТО. Сформовані мобільні бригади, план проведення цих заходів розроблений. Очікуємо тільки поставки вакцини, наказу МОЗ на проведення відповідних заходів. Із початку пандемії в області виявили 76 тисяч 700 випадків коронавірусу. 1333 людини померли. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».